Цьогорічні весняно-польові роботи на Одещині стартували на кілька тижнів раніше, аніж зазвичай, завдяки сприятливим погодним умовам. Традиційно свою роботу аграрії розпочали з підживлення мінеральними добривами всіх посівів, площа яких склала майже 902 тисячі гектарів. Нині вони проводять обробіток озимих зернових проти бур'янів і водночас проти хвороб та шкідників. Ці роботи виконані лише на третину. Слід зазначити, що господарства вже посіяли ранні зернові та зернобобові культури. Мова, зокрема, йдеться про яри, ячмінь, пшеницю, овес та горох. Під них було відведено 129 тисяч гектар землі. Днями господарства області приступили до сівби соняшника, сої та кукурудзи. Вартість проведення комплексу весняно-польових робіт становить орієнтовно 6,6 мільярда гривень, що на 15% більше аналогічного періоду минулого року. Аби вчасно та у повному обсязі провести весняно-польові роботи, місцеві аграрії традиційно беруть кредити в банках. На теперішній час господарства області отримали гроші на суму 650 мільйонів гривень. На Одещині аграрний сектор кредитують як мінімум 3 банківські установи. Середня відсоткова ставка становить від 19 до 25%, коливається. Підтримкою для обласних аграріїв цьогорічних весняно-польових роботах могла б стати прийнята Кабміном програма порядку здешевлення відсоткової ставки за користування кредитами. В державному бюджеті на ці заходи передбачена компенсація у розмірі 300 мільйонів гривень. Втім, на даний момент ця програма ще не затверджена, тому аграріям залишається розраховувати лише на власні сили. Сергій Козачинський, Владислава Гарбер, «Факти».